Вітаю вас, мене звати Оля, рада вас бачити на каналі, сподіваюся, у вас все добре. Як завжди, нагадую, прошу підписатися, якщо не зробили, поставити вподобайку в кінці, якщо сподобається, буде цікаво, і обмінювати зі мною коментарями, бо і мені, і вам це дуже цікаво. Отже, сьогодні я підготувала для вас такий дуже швидкий, але, скажімо так, від душі огляд чотирьох семпл-сетів від чотирьох брендів. Це буде Флорайку, це буде Maison Violet, це буде Giardini di Toscana і це буде Mini Wonders, приватна лінійка від Estée Lauder. Цікаві, тут є парфуми, які мене в себе закохали, і я хочу про них розповісти. Є парфуми такі дуже популярні, про які всі говорять, і я вам також хочу сказати, чи вони мене вразили, чи ні. Звичайно, це все справа смаку, але якщо ви зі мною вже певний час, то ви знаєте більш-менш, чи співпадають в нас з вами смаки. Можливо, ви почуєте сьогодні про свої улюблені ноти. Я скажу сьогодні, звичайно, про ті, які я хочу собі парфуми, які мене дійсно вразили. А також згадаю про деякі інші, просто гарні, можливо, вони вам сподобаються, або це потенційно ваш улюбленець, якого ви шукаєте саме в рамках певної ноти. Давайте починати, дуже довгий вступ. Так, з чого хочу почати? Я хочу почати з Maison Violet. Я про нього вже згадувала. Це французький бренд. У них дуже гарний семпл-сет і дуже доступний по ціні. Я люблю, знаєте, семпл-сети, які в рамках 20-25 євро. Тобто бренд вас не грабує. Гарна презентація навіть з блотерами. Я використовувала свої. Тут ще є новенькі блотери. Тобто можна дійсно познайомитися гарненько з усіма парфумами. В Maison Violet дуже гарний, гарна якість семплів. Так, і одразу, мій улюбленець, моя хотілка, яка вже стоїть дуже довго в бажанках, і я таки придбаю собі тревел, не знаю коли, вже час підходить, я його хотіла носити ось весною, можливо влітку, це Un Air de Poger. Я підпишу назву. Про тютюн. Тут тютюн дуже такий, знаєте, ніжний, я б сказала. Я не знаю, чи це білий тютюн, я називаю такі парфуми, що це, вони містять білий тютюн, бо це тютюн не цигарковий, не коли люльку палять. Це, скоріш за все, бумага, оця така папір з пачки цигарок, який в себе ледь-ледь увібрав аромат тютюну і певна паперовість, і не те, що солодкуватість, а якась така, ну, скажімо, ледь вловима тонка солодинка. Він дуже, як для тютюнового парфуму, дуже-дуже вишукано звучить. Він мені дуже подобається. Знаєте, він мені що нагадує? Звичайно, вони різні, але по настрою. Дівчинку від Кіліана. Але там персики, там він все ж таки більш яскравий, тут він більш стриманий, цей тютюн. Дуже гарно звучить тютюн. Якщо ви, в принципі, полюбляєте цю ноту, і навіть якщо ви її не любите, як я вам дуже раджу з цим парфумом познайомитися. І щодо цього парфуму дуже багато гарних відгуків, тобто подобається він не лише мені, це об'єктивно один з найкращих парфумів в портфоліо Maison Violet. Взагалі в нього така складна піраміда, там багато чого, там окрім тютюну, як головної ноти, ще і сіно, і ірис, і що там, мімоза пудрова, і замша, тобто такі замшово-свіжі природні ноти. Але я не можу сказати, що я щось виокремлюю, окрім дуже ніжного тютюну. І, можливо, ці всі ноти, оцей ірис дуже ніжний, ця пудровість мімози, ця така природність, наче легка-легка свіжинка, як от дійсно суха трава, як
ароматне таке запашне сіно. І, можливо, навіть замшевість, так. Але це все так напівтоном, і це все наче обрамляє цей тютюн, який дуже делікатно звучить. Це дійсно дуже гарно, в ньому дуже комфортно. Він, мабуть, це найвитонченіший тютюн, який мені зустрічався. Ось, тому це однозначно мій улюбленець. В них тут, в принципі, багато гарних парфумів, що мені ще дуже сподобалось. Ну, якщо я не можу сказати, що щось мені аж ще захотілося прямо в парфу, у флаконі, бо інші вони такі, знаєте, про конкретну якусь ноту, там, наприклад, про ірис, то так, це такий м'який, трохи меланхолічний ірис. Якщо це фіалка, то це така яскрава фіалка. Якщо це, наприклад, як от тут є, що там, комплімент про жасмин, то це такий класичне, але також дуже делікатно, м'яко обіграна композиція про жасмин. Тобто вони всі такі дуже... наче класичні, але в сучасній інтерпретації парфуми дуже гарно зроблені. Треба шукати просто по нотам, яку ви любите. От я не любила тютюн, в принципі не люблю, але от саме тютюновий парфум пішов бажанки і мене підкорив. Якщо вас цікавить якийсь конкретний парфум з тих, що я, лінійок, що я сьогодні буду показувати, ви мені, звичайно, задавайте питання, я ще раз добре розношу і вже в деталях вам про нього розповім. А сьогодні такий загальний огляд. Далі, Міні Вандерс від Estée Lauder. Також дуже гарна презентація, тобто така, скромна коробочка, але дуже гарно зроблена, дуже гарної якості семпли, тобто приємно потримати в руках, приємно дослідити. Я не знаю, до речі, чи цю лінійку знімають, бо я зайшла, ну, принаймні, на наш місцевий офіційний сайт, і там стоїть лише, здається, вже 5 з 8 залишилось ароматів, і вони на знижках. А деяких, тобто 3, вже геть немає навіть в наявності. Тому є ймовірність того, що цю лінійку зніме. Тому якщо у вас є якісь бажанки, то зверніть увагу з цієї лінійки. Мій улюбленець, моя бажанка, яку я таки придбаю собі у флаконі, я відкладала також, бо він був, а зараз подивилася, що його вже майже ніде не залишилось, тому треба поспішити. Це Radiant Mirage, або, як скажуть нормально люди, Radiant Mirage з цієї лінійки. І це парфум про сандал. Піраміда, от навпаки, в цього парфуму дуже проста. Там, звичайно, сандал, це мускус і це жасмін. Жасминовості, як такої, тут не чую. Можливо, просто якась абстрактна квітковість, фоном дуже-дуже так далеко. Що відчувається? Відчувається м'який сандал. Знову ж таки, дуже делікатно він звучить. Він дуже м'яко звучить. Він дуже вишуканий цей сандал звучить. Ось найстильніший сандал, як я вже казала, це Serge Lutens білий сандал. А найвишуканіший сандал для мене це Radiant Mirage. Який міраж. Пачулі, які тут пачулі? Я його навіть нанесла, бо це моя активна бажанка. Пачулі тут не серійний підвальний, це інша інтерпретація пачулі. Це ота така яскрава, життєрадісна грань пачулі. Але ці яскраві, такі іскристі пачулі тут також зробили дуже делікатно. Тобто, це дуже гарно. І знову ж таки, я люблю парфуми контрастів. І оця м'якість, молочність сандалу і яскравість, іскристість, але делікатно, дуже інтерпретована, зроблена нота пачулі. Разом це звучить дуже гарно. Незвичайно. Такого сандалу я, чесно кажучи, ще не чула. Виявляється, що сандал несподівано дуже гарно звучить саме такими яскравими пачулі. Дуже він мені подобається, він дуже гарний в шлейфі. Я от зараз нанесла перед відео, ходила туди-сюди, готувалася, і залишався шлейф в коридорі. Це дуже гарно.
мені було б дуже приємно знаходитися з людиною, яка є носієм цього парфуму. Я думала, який же парфум вам показати, який от мені геть не сподобався. Як в Maison Violet, я не можу сказати, що є якийсь прямо дуже негарний парфум. Можливо, скетч у Maison Violet мені сподобався найменше, бо він ретро, я б сказала, звучання. В нього таке, якесь таке, знаєте, ну, квітково-ретрове, але також не крикливе, але щось в ньому є таке від старовини, і це мене, чесно кажучи, відштовхує. Тобто з ним я була б цей скетч така обережна. А так, в принципі, всі інші просто обирати свою улюблену ноту і пробувати. Але так, щоб воно аж погано пахло, якось зарізко, загучно, то ні. Так само і в цій добірці від Mini Wonders, це Luxury Collection, як її називаєте, Estée Lauder, я не можу сказати, що був якийсь парфум, який мене відштовхнув, який мені захотілося змити, який був би нецікавим. Вони всі звучать, знаєте, як дуже гарно зроблений люкс, відшліфований люкс, без якихось різких кутів, я вам раджу. Далі, я два рази замовляла цілу купу з офіційного сайту Флорайку, хотіла розносити, хотіла зрозуміти, чи щось мені сподобається після того, як я познайомилася в магазині з цими парфумами, у них дуже гарна презентація. Я не куплятиму собі флакони, тому що це дуже дорого, в нас немає, не буває просто ніде гарних пропозицій по цих парфумах. Є там декілька рефілів, в них, виявляється, є рефіли також на знижках, але я не впевнена, що мені навіть рефіл аж за таку ціну треба. Ну, давайте все ж таки скажемо, я скажу вам про своїх улюбленців. Я розносила гарненько всі ці семпли, оцю всю кількість. І, в принципі, рада, що познайомилася. Деякі, звичайно, парфуми мене розчарували. Я жалкую потрачені гроші, але це експеримент, це дослідження. Тому давайте скажу про те, що мені дуже сподобалося. Моїм фаворитом залишається, де він, цей парфум. Як їх тут багато. I see the clouds go by. Я про ці хмари вже говорила, коли перший сет заказувала, першу частину замовляла семплів. Це про яскраву чорну смородину, але скоріше про листочки, про зелень чорної смородини. Він дійсно дуже яскравий. Тут з'явлена чорна смородина. Як я вже кажу, скоріше це не ягоди, це саме зелень, так це такий яскравий, дуже-дуже позитивний, соковитий парфум. Цвіт вишні, я тут не відчуваю цвіт вишні, зазвичай дає якусь пильність або паперовість, тут такого не чую, і білий мускус. Можливо, білий мускус якраз так, він підсилює композиції, але це не той мускус, який нас дратує, який погано якось брудно звучить або заважає. Ні, він звучить чисто, яскраво, просто під, як закріплюючи, скажімо, композиції. Взагалі це про таку яскраву, соковиту зелень чорної смородини. Дуже гарний, дуже позитивний, на весну, от початок літа, мені його дуже хочеться носити. В мене три семпли, я думаю, три семпли зношу і не буду купляти флакон. Ну, тільки через ціну, бо б дешевше, я б купила однозначно. Далі, що мені ще дуже сподобалося? Мені дуже сподобався, зараз я вам покажу, And Your Lips називається парфум. Я поставлю картинки, щоб ви бачили ближче. Тут в нас абсолют турецької троянди, білий мускус і
якийсь гімалайський фрукт зацукрений. І от я так собі уявляла, що це має бути щось трояндово-рахат-лукумове. І воно, в принципі, так і є. Тут він і пудрить трошки, запудрюється, і, мабуть, знову ж таки, за рахунок білого мускусу. І це така приємна солодкувата троянда, яка дійсно йде в рахат-лукум, в сторону рахат-лукуму. Дуже приємний, солодкий, позитивний парфум, і я б його теж розглядала як покупку. Я перша, якби не ціна, а по-друге, в мене є лімітка від Lancôme, їх Domaine de la Rose, La Vie Belle, трояндова лімітка La Vie Belle, і вони насправді схожі за звучанням, така цукрова троянда, але ці більше запудрюються. В цьому більше пудри, в тому пудри нема, а в цьому є. А так, в принципі, звучання схоже. Той трошки солодший, цей трохи менш солодший. Але вони такі, знаєте, то як старша сестра, це молодша сестра. Тому дублювати сенсу немає. Я залюбки зношу цей семпл, але купляти флакон через ціну і через схожість на Domaine de la Rose La Vie Belle не буду. Але, в принципі, як парфум протрояндовий рахат-лукум, де відчувається трохи пудри, це дуже гарний варіант. І, звичайно, Levitating, який я не можу, я вам покажу, який мене вразив в магазині. Ось він, у мене семпл випав, там в шухляді десь лежить. Він мене вразив в магазині, саме через нього я почала замовляти семпли Флорайку. Це, але також купляти не буду через ціну. Тільки через ціну. Якщо вам десь трапиться в розпивах, я вас просто закликаю, спробуйте. Особливо, якщо ви любите чорний чай. Тут нота чорного чаю я не люблю, але цей парфум мене просто підкорив. З мандарином і з густою ваніллю. Це дуже гарно. Це дійсно, якщо ви п'єте чай, ароматизований маслом мандарином, або шкірком мандарину, так, мандарином, ароматизатором, не знаю, і екстрактом ванілі, з екстрактом ванілі. Тобто, так, дійсно, екстракт ванілі. Не просто ванілін, а густа така темна ваніль. Це дуже гарно, левітейтін, це дуже гарно. Я, до речі, приносила семпли до своєї знайомої Марії, яка є власницею нішого бутіку. І цей парфум єдиний, який її прямо вразив. А власне цю нішого бутіку, як ви розумієте, важко чимось здобувати. Вона отримує величезну кількість семплів від бренд, відбирає. В неї в бутіку величезна кількість парфумів. Але Levitate не її підкорив. Вона залюбки взяла також семпл і прямо нанесла на себе і сказала, що це дуже гарно, вона б собі хотіла. Так, далі. Далі підуть парфуми, які мені не подобаються, але це просто через смак, але якщо ви любите ці ноти, вони вам можуть сподобатися. Between Two Trees, його також я вже згадувала. Якщо ви любите ветивер, будь ласка, зверніть увагу на цей парфум, просто його спробуйте. Хоча б просто познайомтеся, я думаю, що ви не залишитесь байдужими. Тут грейпфрут, чай мате і ветивер. І ветивер такий густий, зелений, дуже-дуже стійкий. Один, мабуть, з найстійкіших парфумів у Флорайку. Between Two Trees. Далі. Що? Ага. Який парфум? Зараз, секундочку. Я прям... А якщо ви любите магнолію, зараз дійдемо, якщо ви любите магнолію, Крикетсон. Крикетсон – це от прям для любителів магнолії. Я думаю, що вам дуже-дуже сподобається. Тут ветивер заявлений, не бійтеся, його тут майже не відчувається. Він не відчувається. Бергамот, так, бергамот відчувається, але він не кричить. Це про магнолію. В принципі, це парфум присвячений магнолії. Чому мені не подобається? Я взагалі магнолію не дуже, вона мені кислить в усіх парфумах. Тобто дерево подобається, квіти подобаються, парфуми з магнолію ні, вони мені кислять. Він такий так кисленько-солоденький, квітковий, також дуже позитивний, яскравий, але, чесно кажучи, магнолія мені тут кислить, але це така справжня,
справжній класичний парфум про магнолію. І розчарування моє стало це Young and Heart, молодий серцем. Бо тут заявлена, скажіть мені, кавунова вода. Прямо от кавуно, не просто кавун, написано кавунова вода, ну, скажімо, кавун. Османтус і жасмин. Османтус з жасмином я дуже люблю, кавун це цікаво. Це такий референс до 90-х років, коли оці всі кавунові шкірки в парфумах були в кожному другому парфумі, а може й частіше. І дійсно він починається перші, ну це буквально 5 хвилин, це вас відносить в 90-ті роки в ці кавунові корки, в ці парфуми. І все. Потім він різко засолоджується, і це якась така незрозуміла солодкість. Я не відчула тут ні замшевості, ні абрикосовості, ні ну, якоїсь краси османтусу, ні, жасмину я також не відчула, просто якась така незрозуміла, розмита солодкість, геть не цікава. Тобто обережно з Young and Heart, підписую всі назви, щоб ви знали. Звучить цікаво, заманливо, перші 5 хвилин так, далі повне розчарування. Далі. Давайте, тут пробіжуся буквально, скажу про своє розчарування і про два своїх улюбленця, про інше не буду, бо ну, дуже багато розповідати. Знову ж таки, якщо щось цікаве, я вам розкажу. Давайте спочатку про бестселер, про той, який всі говорять, це Bianco Latte. І це парфум про що? Про карамельки, про молочні карамельки. Про цукерки. Це моє ні. Це однозначно ні, і він мені не сподобався одразу, як я його спробувала в магазині. Тобто це смачно, але тут це дуже прямолінійно, це дуже лінійно, і це дуже якось нав'язливо. Тобто від нього через 5 хвилин ти вже, він тобі вже набрид, ти вже зморився. Якщо говорити про такі молочні карамельки, мій улюблений це ще Тонкенді від Ерметіка, я про нього розповідала. Він мені не набридає, він звучить цікавіше, там оце все ж таки бобитонка, і там парфум більше грає, хоча от ті всі самі молочні карамельки, дуже смачно. На другому місці, якщо ми говоримо про ті парфуми, які є про молочні карамельки, які я знаю, це, ну, нехай стане Bianco Latte, бо він все ж таки смачний, але просто дуже нав'язаний, дуже монотонний. І говорять ще про Le Concentré від Chabot, я його продала, тому що він також дуже монотонний, там мені не ванілі, навіть не карамельки, там мені печиво топлене молоко. І він дуже монотонний, такий дуже лінійний і прямолінійна гурманіка. І ну, вони стоять десь на рівні. І з таких ще на цю тему, це щось ванільне від Comptoir Sud Pacifica, але там ну, також ну, дуже вони такі прямі, як двері, ці парфуми. Дуже-дуже солодкі, дуже гучні, дуже нав'язливі. Тобто, щоб знайомитися, саме про гурманську лінійку говорю, про ванільну, щоб знайомитися, можливо, але там немає гри, їх дуже важко носити. Ось, повертаємося до Bianco Latte. Ванільна, молочна карамелька, цукерка. Для кого? Для підлітків, для дітей це просто ідеально. Я знала, що я його не витримую на собі, я його вже пробувала в магазині на блотері, пам'ятаю, тому я нанесла, але він ну, приємний, солоденький. Я нанесла на дочку, коли вона йшла в школу, і вона сказала, що їй діти зробили компліменти, вона дуже солодко, смачно пахла. Але коли вона вже повернулася, там пройшло буквально декілька годин, то залишилася просто солоденька база. Тобто парфум вже не був в своєму, не грав своїм об'ємом, скажімо так. Він втратив об'єм, просто солоденька база. А на початку так, там перші півгодини,
це була така, можливо, більше, можливо, година, там півтори, але перший час, коли я нанесла, це були такі смачненькі цукерки, тобто як для дитини, вона сказала, їй смачно, їй подобається. А насправді носити на собі, особливо дорослій людині, ну це так, воно якось дуже прямолінійне. Ось, але, звичайно, смаки різні, чого захочеться, можливо, там за сніданком, знаєте, коли ви п'єте каву, чай, там, тістечку, кудись в кафе вийти, то він так погратися і непоганий, але, ну, чесно кажучи, я йому кажу точно ні. Що мені несподівано сподобалось, це також, де ти, Бора Бора, це також один з бестселерів, це другий парфум, який дуже хвалять цієї марки, і він мені мав не сподобатися, бо там і франжепані, і також ланг-і-ланги, і що там ще, тіаре і кокос, тобто такі пляжні екзотичні ноти, які я не люблю. Я не люблю цю всю пляжну санскринову тематику. Але тут є, вони так делікатно зроблені, що ти не виділяєш якусь конкретну ноту. Це просто так з натяком на оцю фруктову екзотичність пахне, на оці, на відпустку. Ну, це дуже приємно. Є якась свіжинка зелена, і вона дуже балансує оцю всю екзотичність пляжну. І це дійсно дуже приємно, хочеться вдихати, але вони не відрізняються якоюсь надзвичайною стійкістю або гучністю, вони гучні буквально перші півгодини, потім всідаються досить близько до шкіри, і тому він завдяки цій якійсь свіжинці зеленій, він не встигає просто набриднути, і це, він дійсно мені сподобався, це просто відпустка у флаконі. Але він і літом вас не придушить, він якось свіжо звучить. Ну, дуже мені сподобався, це прямо моя бажанка, я візьму собі. Він такий зрозумілий, з таких зрозумілих, приємних парфумів на тему якихось ванільно-екзотичних фруктів відпускних, яким просто хочеться насолоджуватись, нічого не треба розгадувати, і він не душить. Друга моя бажанка – це Селест. Це фіалка, це зацукрена фіалка, це просто, він в мене також зранку, цукерки фіалкові. Тут не, це не фіалка ретро, не сумна, не якась темна, це зацукрена, дуже смачна, приємна фіалка. Я коли його нанесла в магазині, він мені дуже сподобався, я навіть на шкіру нанесла. Але потім він мені почав набридати, бо він дуже лінійно звучить. От буквально, наче на вас розтанула та цукерка з цукрених фіалок, з цукрених пелюстків фіалок, або якась карамелька на, з смаком фіалки. Але, знаєте, все ж таки, також я буду його розглядати до покупки, тому що це, ну, дуже якось так, дуже смачно, дуже приємно. Він монотонний, він також дуже прямолінійно такий на цю тему, тобто от, все зацукрена фіалка, але в кінці трохи якоїсь молочності. База в неї така молочно-ванільна, тобто ця фіалка сходить в навіть не в лактоність, а саме от молочну ванільність. Як ванільний крем. Дуже смачно, насправді дуже смачно. І приємно, безтурботно, хочеться посміхатися. Дуже мені сподобався, тому якщо любите таку фіалку, або от таку цукрову фіалку, і м'яка, от дійсно в неї база така молочно-м'яка, це її пом'якшує, гарний парфум. Рекомендую. Що ще мені сподобалося, але не на флакон, це Bianco Logo. Біле золото, і він пахне дійсно як Тоскана. Тоскана, це в нас Жаклін де Тоскана, але серце Тоскани – це Флоренція, звичайно, це величезна територія, але, знаєте, від П'ємонте, тобто від самого, самої півночі, і навіть Лігурійське побережжя,
і далі оце величезна територія Тоскани. Вони мені пахнуть приблизно однаково. Італійці оцієї величезної, скажімо так, від центру до півночі частини, вони, ну, крім Мілану, я не знаю, як пахне Мілан, можливо, якось специфічно, то вони надають перевагу ось таким дуже зрозумілим, дуже приємним парфумом. В них так пахне в домі, в квартирі, в них так пахнуть магазини текстилю. Це для мене асоціюється з італійським текстилем. Ти заходиш в будь-який магазин текстилю, там так пахне. Заходиш в апартаменти, коли там в квартиру, в дім, коли винаймаєш, коли там на відпочинку, і там так пахне. В лобі отелю так пахне. А чим пахне? Пахне м'якими оцими молочними мускусами. А це молочно-квітковий мускус, молочно-фльор-оранжевий мускус. Тобто щось таке, воно досить монотонне, але воно дуже приємне. Воно викликає відчуття спокою, викликає вас посмішку. Ну, таке ось, і це мені здається, що п'янко оро це втілення з ароматів Тоскани, тобто цих приміщення, які я описала, згадала, і магазинів текстилю, оці всі дифузори, румспреї, мило, гелі для душ, весь оцей. Текстиль, мабуть, збризкують при приміщення, де його продають. Так пахне. Люблять вони такий. Чим пахне? Це якийсь такий квітково-мускусно-молочний парфум. Але комусь може здатися трошки ретро, бо тут такий квітковий блок відчутний досить. Ось. Про інше поки не буду розповідати. Можливо, в якусь добірку включу ще певні парфуми, але це такий величезний вийшов огляд. Я хотіла дуже-дуже коротко про своїх улюбленців, але бачите, на Флорайд пішло багато часу, не могла зупинитися. Ну, бо хочеться з вами поділитися. Дійсно, дуже цікаво досліджуватися. Досліджувати, я вам казала, що хочу здебільшого переключитися саме на дослідження семплів, бо на це, ну, йде більше часу, ніж просто там продіти декілька днів в одному флакончику, так, а потім вже знову це відчуття новизни спадає і все. І багато можна для себе відкрити парфумів, проаналізувати. Ну, семпл-сети це круто. Ми всі це розуміємо, всі їх дуже цінуємо, якщо бренди нам надають можливість придбати гарної якості, цікавий по наповненню семпл-сет. Ну, Флорайко я семпл-сет не придбала, я просто обирала семпли, які мені подобаються, в роздрібі їх купувала, бо мені були цікаві певні, які не були включені в офіційний семпл-сет. Так, сподіваюся, вам було цікаво. Задавайте питання по парфумам, можливо, які я не згадала, які є в семпл-сетах, які ви, можливо, розглядаєте до покупки або хочете спробувати. Я постараюся донести якомога об'єктивніше до вас, як звучать ті парфуми. Дякую, що зі мною. До наступних відео. Обіймаю вас, бувайте.